Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. І сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Будьмо уважні. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Бо Ти святий єси, Боже наш, і во святих спочиваєш, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків. Дякую.
щоб сподобилися ми слухання Святого Євангелія Господа Бога, молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаємо Святого Євангелія, мир усім. Від Луки Святого Євангелія читання. Господи, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. В ті дні, ставши, Марія пустилася швидко в дорогу війську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона твого. Звідки мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості зригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа». І мовила Марія: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині облажатимуть мене всі роди. Велике Бог чинив мені всемогутній, і святе його ім'я». Марія побула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого. Слава тобі, Господи, слава тобі. Пресвятая Діво Маріє, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Нашого радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Прочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, осквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Маріє, покрови світу ширші від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Маріє, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Маріє, потіхо
заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятає Богородице, спаси нас. Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятає Богородице, спаси нас. Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятає Богородице, спаси нас. Маріє, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятає Богородице, спаси нас. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось, Господи.
Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, і всякої болізні душевної і тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям. Молимо Тобі, вислухай, Господи, ласкаво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб зберегтися городові цьому, і святому храму цьому, і всякому городові, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, і міжособної брані, щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної і свої погрози, і помилував нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко. І милостивий, будь милостивим, владикона, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Умилінням усі голови преклонивши, Господу помолімся. Господи, помилуй. Наша предання, надія наша Богородице, замість серці наші пристановище, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.